Добрий вечір. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Марія Савицька. І спочатку коротко про головне. Стрілянина на автовокзалі. Що не поділили, розкажуть наші журналісти. У Миколаєві шукають шляхи вирішення проблеми бродячих собак. Мітинги проти та за евтаназію. Суперечки між зоозахисниками та постраждалими від бродячих тварин. Все це відбулося сьогодні під дверима міської ради. Отлов, стерилізація і возврат назад чого-то. Так, як і було. Понад 3 мільярди 26 мільйонів гривень потрібно Миколаєву, аби відремонтувати каналізаційні мережі та водогони. Де взяти гроші – далі у випуску. На міжміському автовокзалі посварились чоловіки. Перевагу доводили зброєю. О 10:15 на території Миколаївського міжміського автовокзалу пролунали постріли. Зброю використали двоє військових. Коли пролунав постріл, я одразу сюди вийшов. І інший охоронець вийшов, і директор автовокзалу. Ну, звичайно, викликали поліцію. Поліція їх затримала. На місце стрільби прибули патрульні. Директор автовокзалу надав прикмети чоловіків патрульним. І на одній з платформ вокзалу ці двоє були виявлені. Їм була проведена поверхнева перевірка. В ході поверхневої перевірки були виявлені предмет, схожий на пістолет, та предмет, схожий на ніж. Чоловіків було затримано, ними виявилися 24-річний та 22-річний мешканці інших областей. Стріляли поряд з платформами та кафе. Тут постійно знаходяться люди. Охоронець каже, бачив цих чоловіків на автовокзалі неодноразово. Я з 8-ї години ранку заступив на зміну. Ну, ці люди, вони вже декілька днів, так потрапляю на зміну, не зовсім адекватно себе поводили. Але щоб таке, ніхто не очікував, що у них в кишені може бути зброя і таке інше. Патрульні викликали слідчо-оперативну групу. Обидва затриманих перебувають в Інгульському райвідділі поліції. Олена Міщенко, Андрій Завротній, телевізійні новини Миколаївщини. Почали під міськрадою, закінчили у малій залі засідань. У Миколаєві відбувся мітинг зоозахисників. Вимагали від міської влади більш лояльного ставлення до проблем безпритульних тварин. Чи почули протестувальників, знає Олександр Гордієнко. Збиратись борці за права тварин почали групами. В руках плакати і транспаранти. Не обійшлося без тварин. Мітингувальники підготували спеціальні футболки. Вистачило не всім. Згуртувавшись, учасники акції сформулювали свої вимоги до міської влади. Я проти вбивства. Я вважаю, що більшість нашого населення проти. Ми проти рішення виконкому про прийняття евтаназії тварин. Ми будемо все робити, щоб це не повторилося в нашому місті. Ні вбивству в місті Миколаєві. Про яке саме рішення міськвиконкому протестувальники не повідомили, але акції протесту це не завадило. Так от в Європі. Ось як в Європі проводять це по телевізору в притулку, благодійні в рекламі, як от благодійні організації займаються, прилаштовують. Під стінами міської ради зібралось близько 60 зоозахисників. Вони вимагають, щоб до них вийшов очільник міста Олександр Сянкевич. Одна з вимог мітингувальників – зняти з поста виконуючого обов'язки директора комунального підприємства «Захист тварин» Олександра Голобородського, який приступив до виконання своїх обов'язків 5 днів тому. Його протестувальники зупинили на підході до міськради. Та конструктивного діалогу з виконуючим обов'язки керівника підприємства не вийшло. Значить, вчора я була на дні народження у жінки. Їй 93 роки. У яхт-клубі. Там в них собачку отруїли. І написали листа, щоб ви розібралися, хто отруїв, що отруїла. Вона в поліцію навіть написала. Це Велика Морська, 19. Тот факт, який ви говорите, я о ньому на даний момент нічого не знаю. Сообщення у мене об этом нет. До учасників протесту ніхто не вийшов. Не дочекавшись відповіді міської влади на вулиці, зоозахисники перемістились в малий зал засідань.
Тут до обговорень долучився мер Олександр Сінкевич, а також представники іншої сторони конфлікту. Які бачать, у безпритульних тваринах не лише друга людини. Хорошо, як вона, хорошо, її стерилізують, вона мене загрізе, по-другому, що мені за стерилізацію? Офіційно, по-моєму, там 4 тисячі. Офіційно, наче 4 тисячі, неофіційно 7 тисяч собак в місті. Куди їх дівати? Чекати, поки вони всі помруть? Вибачте, вони одразу зараз всіх нас перегризуть. Тобто в будь-якому разі необхідна евтаназія. В Європі це звичайна практика. Займаючи активну громадську позицію, Святослав прийшов не з пустими руками. Надгроб'я альпаки. Ну, це надгробок альпаки Каштанки. Одна з чотирьох альпак, яка загинула, загризнена собаками дикими в зоопарку. Чому тут? Для того, щоб нагадати депутатам, що це в першу чергу їх відповідальність. За те, що собак ловлять, а потім відпускають. В малій залі Олександр Сінкевич пояснив зоозахисникам, що потрібно не висувати умови, а шукати шляхи боротьби із проблемою. А саме необхідно розробити програму поводження із тваринами. Я услышав в цій програмі. Я вже чую про цю програму 2 роки, про те, що вона підготовлена, про те, що ми її переглядаємо. Ми будемо ще її розглядати і готувати 2 роки. Я даю вам конкретний строк. Значить, ця програма має бути підготовлена до 17 травня. 17 травня – це сесія міської ради. Якщо зоозахисники або їх опоненти встигнуть підготувати свої програми до цього терміну, то на найближчій сесії її можуть розглянути. Перед винесенням на голосування проєкт рішення має пройти низку депутатських комісій та інших процедур. Тому питання бродячих собак і досі залишається відкритим. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві 33 кілометри аварійних каналізаційних мереж. Про це сьогодні на офіційному сайті Миколаївводоканалу заявив генеральний директор комунального підприємства Борис Дуденко. Аварія на перетині вулиць Ліскова та Даля сталася ще 2 тижні тому. Тут і досі ведуться ремонтні роботи, обмежений рух та проблеми з каналізацією у мешканців кварталу. Сьогодні теж саме, хотіла випрати речі. Увімкнула машинку, у мене прям фонтаном б'є з раковини. Ця вода підіймається, ні попрати неможливо, ні дітей покупати, ванну залити, тому що фекалії ллються з унітазу. Ну тобто ось так воно все й залишилось. Місцеві жителі переймаються, що у разі необхідності до них не зможе під'їхати карета швидкої допомоги. В нас діти інваліди, якби у домі. Ні провітрити, ні вдень, ні вночі, ні вийти. У нас там проходик, ну, зовсім маленький. Я не уявляю, не до води Господь швидку викликати. На якому етапі ремонтні роботи зараз, ані співробітники, ані керівництво Миколаївводоканалу коментувати не погоджуються. Але сьогодні на офіційному сайті комунального підприємства з'явилася заява генерального директора, у якій Борис Дуденко пояснює загальну ситуацію з каналізаційними мережами у місті та звертається до депутатів міськради по грошову допомогу. За підрахунками гендиректора комунального підприємства, Миколаєву необхідно понад 3 мільярди 26 мільйонів гривень. Тому я, як генеральний директор МКП «Миколаївводоканал», як житель міста, як батько 2 дітей, закликаю депутатів міської ради почути нас, адже в їх силах врятувати місто, виділивши додаткові кошти. Не час думати про політику. Більш того, в їх силах запобігти виникненню подібних катастроф і у майбутньому. Після обговорення мер Миколаєва Олександр Сінкевич дав доручення спеціалістам підприємства розробити міську програму «Реконструкція мереж водопостачання та водовідведення», в рамках якої ми зможемо поступово у плановому режимі розпочати реконструкцію мереж. Адже в Миколаєві 33 кілометри аварійних каналізаційних мереж, на заміну яких необхідно орієнтовно 2 мільярди 310 мільйонів 520 тисяч, та ще 93 кілометри аварійних водогонів, орієнтовна вартість заміни яких 1 мільярд 16 мільйонів 148 тисяч. Наразі ми вже завершуємо розробку програми, а от її прийняття залежить від депутатів Миколаївської міської ради. Наталя Забазнова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні зранку жителі Інгульського району спостерігали клуби чорного диму за ринком «Колос». Пожежа сталася через необережне поводження з вогнем. Про неї за номером 101 очевидці повідомили о 9:29. За 5 хвилин пожежні були на місці загоряння і почали гасити вогонь. З'ясували, горіли дерев'яні ящики. Вогонь перекинувся на дерево, яке росте поруч. О 9:40 пожежу локалізовано, а у
9.51 ліквідовано на площі 10 квадратних метрів. Не допущено її розповсюдження на поряд розташовані забудови та об'єкти. Ймовірною причиною послужило необережне поводження з вогнем невстановленої особи. Від ДСНС працювало 3 одиниці техніки та 9 чоловік особового складу. День перемоги. Миколаївці відзначили без грубих правопорушень. Про це повідомляє прес-служба Головного управління Національної поліції у Миколаївській області. За порядком під час святкувань слідкували патрульні поліцейські, спецпризначенці, вибухотехніки, кінологи зі службовими собаками, слідчі та оперативник. До охорони долучились і бійці Нацгвардії та батальйону «Миколаїв». В цей день не було значних провокацій, деякі несуттєві провокації припинялись одразу ж. До центрального відділу поліції були запрошені двоє осіб для складання адміністративних протоколів. Були ще кілька громадян, які також порушували норми закону про декомунізацію, але з ними була проведена профілактична бесіда, вони погоджувались, віддавали правоохоронцям зображення георгіївської стрічки. Про таких, як вона, кажуть, людина-оркестр. Катерина Слободян – дівчина, яка танцює, співає та навчає цьому інших. Її хобі – світодіодне шоу, реквізит для якого вона сама паяє. Спочатку це було просто хобі, на яке мене віддала мама і сказала, іди трошки потанцюй, якщо сподобається, можеш далі займатися. Мені це дуже сподобалось і я дуже вдячна мамі за те, що вона мене водила за руку кожен урок і казала, іди танцюй, надягала на мене балетки і я танцювала. Катерині 21 рік. За освітою вона хореограф та режисер. Своє майбутнє дівчина пов'язує саме із цим. Ну, за 5-10 років я вважаю, що я буду гарним хореографом. Коли закінчу магістратуру, я хочу працювати разом зі студентами, не тільки з маленькими дітьми, яким від 3 років і більше. Також хочу працювати з дорослими людьми, зі студентами, з людьми, як я. Зараз Катерина викладає хореографію для дітей одразу в кількох колективах міста. У цьому році я вже перейшла до колективу, в якому я сама займалася, у Джерельце. І мені дали групу, в якій діти від 3 років. Тобто це діти, які ще нічого не вміють. І я розумію, що переді мною стоїть завдання навчити їх танцювати. Я перші півроку, для мене це було так складно, і я думаю, я ж нічого не зможу навчити дітей, я якось, мабуть, не так розказую їм. Та страх був зайвим. Але вже пройшовши півроку, коли вже закінчились зимні канікули, вони вже прийшли, і я бачу, такий результат бачу. Для мене це така, я не знаю, для мене це так приємно, що діти, в яких я вкладаю свій досвід і свою хореографію, вони вже танцюють. Катерина каже, друзі її знають як постійно зайняту людину, адже крім танців є вокал, яким вона також займається. А нещодавно з'явилось нове хобі, яке переросло у мрію. У Китаї в мене дуже багато знайомих, які їздять за кордон, і мені дуже сподобались ці світодіодні костюми, які в них були. І вони так гарно цим махали, що я навіть не розуміла, як це можна навчитися. Обрізала свої колготи, напхала туди гречки. Я зробила, вони називаються саморобні, щоб на них вчитися дуже було зручно. Я на них навчилася, потім купила ось такі штуки. На тому Катерина не зупинилась та спробувала світодіодний реквізит робити в домашніх умовах. Мені тато пояснив, що це сюди паяєш. Я за цим так наблюдала і потім кажу, папа, можна я сама спробую? Будь ласка, мені так хочеться. Я та людина, яка робила би все просто. Тепер у дівчини з собою завжди є дроти, акумулятори та ізоляційна стрічка. На 8 березня попросила тата подарувати паяльник. Не обходиться і без курйозів. Батарейка починає нагріватися, вона починає загорятися, вона падає просто на підлогу, на ковер, і що? І вона починає горіти. Ковер починає плавитись, там десь собі залітає мама, каже, що тут таке, що тут відбувається взагалі? Катя каже, такого більше не повторювалось. Відточувати свої вміння в демонстрації світового шоу дівчина не зупиняється, та вже виступає на різних заходах.
Я працюю на дитячих днях народження, звичайно, на юбілеї запрошують також, на весілля запрошують, запрошують у клуби нічні виступати, тому публіка велика. Я планую зробити свою студію, на якій би я навчала людей саме так працювати, ну і, можливо, ці люди працювали в майбутньому зі мною. Валентина Гурова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. І наприкінці про спорт. На базі Національного університету імені Василя Сухомлинського відбувся другий обласний профорієнтаційний турнір з міні-футболу. Перший матч бачила і наша знімальна група. Біля корпусу факультету фізичного виховання зібрались представники футбольних юнацьких команд, дитячо-юнацьких спортивних шкіл та клубів з Миколаєва та Миколаївського району. Тут незабаром розпочнуться змагання. Шість команд боротимуться за призові місця. До початку гри суперники спілкуються між собою, показують вміння володіти м'ячем. Університетський турнір проводиться після восьмирічної перерви. Це можна сказати турнір для комплектування збірної університету з міні-футболу і великому футболу. Так як хлопці, випускники ДЮСШ 2001 року, є випускниками як ЗОШ, так і ДЮСШ, на яких ми маємо власні види. Співорганізатором виступила обласна федерація футболу. Так як це студентські змагання, то ми будемо залучати якомога більше інших вишів до цих змагань. Візьмемо участь. Хлопці отримують найпозитивніші емоції від цього турніру. І хай позмагаються в дружній обстановці і без травм. Команди вийшли на поле для урочистого шикування. Потім розминка перед грою. Футболісти звикали до поля. Розпочалась перша гра турніру. Капітан команди Миколаїв наперед визначив основного суперника. Сьогодні, я думаю, буде добра боротьба. Багато команд таких сильних. Ну і ми теж прийшли сюди не просто так, а намагатимося взяти призові місця. Торпедо – це дербі, я по-іншому сказати не можу. Перший гол турніру ми побачили. Олена Міщенко, Юлія Кузькова, телевізійні новини Миколаївщини. І на сьогодні це все, що підготували журналісти інформаційної служби. Я з вами прощаюся, бажаю всього найкращого. Хай щастить!